У попередніх випусках ми розповідали про те, що медичні працівники Тячівського та Рахівського району вже з початку епідемії коронавірусу отримують допомогу для захисту, захисні рукавички, маски, спеціальні костюми, антисептики, білизну для лікарень. Цими днями медики Тячівщини та Рахівщини отримали чергову партію засобів захисту. Йдеться про костюми багаторазового використання та захисні щитки для обличчя. Продемонстрували нові засоби захисту і для наших журналістів. Добре відомо, що саме від того, як будуть захищені наші медпрацівники, залежить перебіг епідемії. Чергову партію засобів індивідуального захисту, а саме 300 костюмів багаторазового використання та 100 щитків для обличчя отримала Тячівська районна лікарня. Медики не натішаться, адже потреба наразі дуже велика. Значна перевага і в тому, що використовувати їх можна не один раз. У них перевага в тому є, що вони після того обробляються, кварцюються, і можна їх використовувати і наступні рази. Одноразові – це засоби, які використовуються всього до 8 годин на одну зміну і потім викидуються. Утилізувати, перевага в тому є, що не потребують утилізації. Ще однією безумовною перевагою цих костюмів є наявність різних розмірів. Минулого тижня також привозили нам благодійну допомогу від народного депутата Василя Васильовича Пітьовки. Цього тижня знову привезли. Тепер бачу по нумерації розмірів, мабуть, буде краще для медичних сестер, бо вони в нас не дуже великих розмірів, і якраз дуже добре, що є різні розміри. Наголошують лікарі на зручності щитків. Дуже удобні. Для роботи вони не тиснуть, тому що там є прослойка, це губка, яка стоїть. Так, я думаю, що це для наших працівників у роботі дуже удобно. Наразі медики Тячівщини мають надійний захист від коронавірусу. Збережемо здоров'я медиків разом. Під такою назвою проходить акція в Тячівському та Рахівському районах. У час світової пандемії COVID-19 медики на передовій. Вони, як ніхто, потребують засобів захисту, адже від їх здоров'я та самопочуття у певній мірі залежить і здоров'я всіх інших. Більше 200 багаторазових костюмів та 50 щитків отримали днями медики Рахівщини. Кажуть, що допомога дуже вчасна, адже в районі чи не щодня виявляють нові випадки інфікування COVID-19. Особливо радіють лікарі первинки, адже в зоні ризику вони чи не найперші. Це є дуже велика необхідність, тому що останнім часом, за ці останні два тижні, здійснено 8 виїздів мобільної бригади, які здійснюються практично через день. Дана допомога, вона є необхідна однозначно. Тому що може бути навіть в один день два виклика, три виклика, і це дасть нам можливість перевдягатися і відповідати всім вимогам. По 20 комплектів відправили в Ясіня та Великий Бичків. Більше 100 залишили в Рахівській районній лікарні. Необхідність на даний час у нас є. Ми дуже хочемо подякувати від себе, від адміністрації, від колективу нашої районної лікарні за допомогу, яку ми отримали, за багаторазові костюми захисні, за маски. Додамо, що це не вперше медзаклад отримав допомогу від Василя Петьовки. Загалом, з початку запровадження карантинних заходів за період з 17 березня лікувальним закладам, лікарням та амбулаторіям Тячівського та Рахівського районів для захисту медперсоналу від народного депутата передали більше 1500 спеціальних костюмів індивідуального захисту, близько 250 захисних окулярів, 150 щитків, 1000 комплектів постільної білизни, 1600 літрів антисептика, близько 60 тисяч масок та 6,5 тисяч рукавичок. Тож, нагадаю, медичні працівники Тячівського та Рахівського районів від початку карантину отримують засоби для індивідуального захисту та дезінфекції. Від народного депутата України Василя Петьовки всі лікувальні заклади Тячівщини та Рахівщини отримали антисептики, захисні маски, а лікарні, окрім цього, ще й індивідуальні костюми захисту, захисні щитки, окуляри, рукавички, постільну білизну. Допомога надходить і надалі. Нагадаю, з початку впровадження карантинних заходів за період з 17 березня і до сьогоднішнього дня лікувальним закладам, лікарням та амбулаторіям Тячівського і Рахівського району передали наступну допомогу. Спеціальні костюми індивідуального захисту – 1560 штук, захисні окуляри – 240 штук, захисні щитки – 150 щитків, рукавиці для медперсоналу – 6500 штук, маски – 58720, антисептика – 1600 літрів та 1000 комплектів постільної білизни.